У Чорнобаївському спорткомплексі відбувся відкритий обласний турнір із греко-римської боротьби серед юнаків на честь захисників і захисниць України. До Чорнобаю приїхали спортсмени з Черкаської, Київської, Полтавської та Кіровоградської областей. Присутні хвилиною мовчання вшанували світлу пам'ять воїнів полеглих під час виконання бойових завдань і захисту державного суверенітету та територіальної цілісності України. Сьогодні турнір присвячується саме нашим захисникам, нашим Збройним силам. Я бажаю учасникам обов'язково перемогти, проявити волю, настойчивість, щоб здобути перемогу. Це спортивне свято стало можливим завдяки Збройним силам України, каже віце-президент Федерації греко-римської боротьби, президент обласної федерації греко-римської боротьби Петро Душейко. І всім тим, хто в різних формуваннях захищає нашу батьківщину. Присутні на турнірі захисники оплесками підтримували юних борців. У змаганнях взяли участь і юні спортсмени Чорнобаївської громади Мирослав Плахотний, Антон Лук'янець та Максим Марцофей. Мирослав та Максим вибороли треті місця у своїх вагових категоріях. Усі переможці та призери нагороджені медалями, дипломами та грошовими преміями від родини Душейків.